Молодий, бадьорий, діловий. Так, колеги, описують героя цього випуску передачі. Символа, легенду, душу загальноосвітньої школи номер 2. Звісно, мова йде про Миколу Миколайовича Савчука. Йому вже 70, а він все такий же активний та енергійний, як і 45 років тому, коли тільки розпочав свій вчительський шлях. Як і тоді, Микола Миколайович навчає хлопців точити, різьбити, майструвати, робити все те, що повинні вміти справжні чоловіки. Все в тій же майстерні, яка з'явилась завдяки йому. Будувалась вона власними силами – вчителями, учнями та службовцями військового гарнізону. А облаштувати слюсарню допомогло керівництво дослідного заводу. Було надано право носити звання зразкової майстерні. Був видан такий диплом. Це історичний факт. У радянські часи друга школа мала контакти з різними заводами міста, які робили замовлення на ті чи інші вироби. Уроки пролітали на одному диханні. Хлопці розуміли, що їхня праця важлива. На жаль, сьогодні ситуація інша. Проте Микола Миколайович рук не опускає. Важко сьогодні вчителям, безумовно, праці знайти на роботу, але ми знаходимо і метал, знаходимо і деревину, якщо треба, в столярні, майстерні. І робимо вироби, які необхідні для школи. Лунає дзвоник, і вчитель залишає майстерню, направляється до першого корпусу. Там у нього урок історії. Так склалась доля, що Микола Миколайович викладає дві абсолютно різні дисципліни – історію та трудове навчання. Можливо, доля мене вела по життю з робочих професій. В сім'ї у нас було троє. Мама сказала мені, що, синок, ти не підеш вчитись в стаціонар, тому що доросла сестра вчилась в Москві, в інституті, брат в військовому училищі, а ти вже підеш працювати. І влаштували мене учнем слюсаря в локомотивне депо. І паралельно я поступив в Бердичівський машинобудівний технікум, який у нас на базі технічного училища був. Я пропрацював десь півтора року, так як я мріяв попасти на завод «Хімаша» – це було складно в ті радянські часи. Теж влаштуватись, не тільки сьогодні. Я перевівся потім туди, учень токаря, я працював токарем. І ви знаєте, а вже в 1964 році мене призвали в армію по 1967 рік. І от життя так розпорядилось, що ти, і я завжди дітям кажу, слюсарем працював, токарем працював, в армії служив. І все це пригодило життю. Бачите, я до сих пір я не думав, що буду вчителем трудового навчання. Вже після служби у Збройних силах Микола Миколайович розумів, що робітничої спеціальності йому замало. Він вступив на історичний факультет Київського національного університету. Обрав спеціальність за покликом душі, адже зі шкільних років цікавився минувшиною. Його вчителем у 37-й, а зараз 7-й школі був знаменитий Сергій Іванович Іванов, ім'я якого носить педагогічна премія, якою щорічно нагороджують кращих вчителів міста. До речі, Микола Миколайович декілька років тому також отримав премію імені Іванова. Ви знаєте, любов до історії мене привів Сергій Іванович Іванов. Я пам'ятаю, коли він заходив, він був так, йому важко було ходити, він так з паличкою заходив. А я сидів, маленький був на першій парті, він підходив в парті, казав, Микола, ну посунься, сідав на парту і почав розповідати дуже-дуже цікаві речі. Він з перших мені, вже доросліше, коли він викладав у нас, він розповів, один з перших, що на цьому місці, де знаходиться друга школа, було поселення деревлян. І якщо, каже, ти подальшому будеш займатися історією, будеш вчитись, якщо ти отримаєш дозвіл на розкопки, тому що це було розкопки, які дозволяла держава, і у нас зараз таке є, ти можеш там відчути, що тут є кріпосна стіна, отут вона, і чому в ті часи розказував, і дуже цікаво, дійсно. Дійсно, що деревляни вибрали таку кручу, тому що щоб було легше боронитися від ворогів. Дуже багато розповідав цікаво про історію, корисне, взагалі про історію. І коли я вже вчився
а він уже був на заслуженому відпочинку, я, у нього була цікава дуже бібліотека. Так як ми жили на поселку Фрунзе, значить, я недалечко, мої батьки проживали, я там жив десь декілька будинків від Сергія Івановича Іванова. Це ж дуже просто з його жіночкою Олександрою Мовчановою. То я приходив весь час за літературою. Він давав мені дуже цікаві книжки, яких неможливо було знайти. Консультував мене, так скажемо, в написанні диплому, курсових робіт. Я йому дуже-дуже завдячний. І коли мені декілька років тому, значить, ну, так нагородили премію Іванова, ну, можете собі уявити, справа не в нагороді, а справа в тому, що та людина, яка мене вчила, яка мене виховувала, я отримав нагороду. І от зараз Микола Миколайович читає історію одинадцятикласникам. Тема уроку – «Холодна війна». Іде час, змінюються підходи до викладання тієї чи іншої теми, переписуються підручники, одні герої змінюють інших. А вчитель змушений пристосовуватись до всіх тих змін, які приходять на вимогу часу. А за 45 років таких змін було чимало. Обережно і ненав'язливо Микола Миколайович висвітлює на уроках спірні моменти історії нашої вітчизни. Ці питання дуже складні і дуже цікаві. Ну, наприклад, це в дорослих класах, коли ми розглядаємо 10-11 клас, питання, наприклад, УПА, питання, наприклад, Степана Бандери. Є цікава трактовка в історії України, в якій є інформація про те, що, наприклад, Степан Бандера не зустрічав з хлібом сіллю, скажімо, фашистів, і навпаки, подивившись на те, що проходило, він пішов в підпілля, боровся проти фашистів, був засуджений, сидів в в'язниці і так далі, і так далі. Ну, ви знаєте, ніколи не насаджують дітям ультимативно ту чи іншу думку. Я їм кажу так на історію, ви знаєте, раніше, в наші часи, і нас вчили, казали от так. А зараз отака тенденція, ми бачимо ситуацію. Пройде час, і на ваш розум, шановні, з того, що ви маєте інформацію, ви повинні зробити собі висновок. А життя розсудить, так воно чи ні? Немало серед глядачів знайдеться колишніх учнів Миколи Миколайовича, які були б раді повернути час назад, то хоча б лише на один урок помінятись місцями з цими дітьми, почути рідний голос вчителя, його мудрі настанови. Скільки було їх тих учнів? З їхніми фотографіями у Миколи Миколайовича не одна коробка. Всіх він пам'ятає і знає, хто який шлях в житті обрав. От моя вихованка, вона зараз нотаріус в місті Коростені, державний нотаріус. Марина Умніця була, от, пожалуйста, один з таких прикладів, що я говорю. От Вітя Сільченко працює в оборонах МВС. Юля Петренко працює в налоговій службі. От. Аліна в банку працює. Саме цікаве друге, що куди б я не зайшов, все одно хтось є. Или випускник, или ученик нашої школи. Так, от этот парень захищав аеропорт Остроушко. Он в АТО був, крайне мере, був в АТО. Якщо не знаю, ротація, он був в АТО,
А його мальчик у мене, зараз я вчу його сина. Клименко, вона зараз Смагіна, кандидат педагогічних наук. Ваш секрет успіху – робити добро людям. Кого ви взяли на безлюдний острів? Всіх випускників. Ваша улюблена музика – музика юності. З гордістю вчитель показує на десяток випускних альбомів. Неймовірно, але Микола Миколаєвич був класним керівником вже 10 разів. Деякі здивуються, 10 випусків. А на те, щоб випустити 10 випусків, треба ще порахувати 70 років. Це дуже багато. Але була така ситуація, коли, так скажемо, не було кому, чи хтось, може, не хотів взяти другий клас. І я в своєму житті тричі вів по 2 класи і випускав. Вони мені були погодки. Важко було? Ви знаєте, було дуже цікаво. Необхідно мати неабиякий талант, аби працювати зі складними учнями було не важко, а цікаво. Часто Миколі Миколаєвичу діставались класи, від яких інші вчителі навідріз відмовлялись. Він же завжди приймав виклик і в результаті ставав для них другом. У мене така думка є. Я не можу уявити, якщо я не був би класним керівником. Я вважаю, я прийшов, відчитав би години і пішов. Тому я настільки, так скажемо, зрісся вже в житті вчителя, що я навіть не уявляю, що я б не був би класним керівником. Багато вчителів діляться, що найбільше вони прив'язуються до дітей зі свого першого випуску. Не виключення і Микола Миколаєвич. З особливим трепетом він гортає їхні фотографії та згадує минуле. Взяти от мій цей перший випуск альбом, то мені теж приємно. Вони написали мені такий вірш від перших. В 10 класі почався урок. Урок останній по історії. І, як завжди, зайшов к нам близький друг. З улыбкой добрий і немного грустний. Таким же були ви 7 років назад, коли зайшли ви в класі к нам в мотошльомі. Справа в тому, що в мене був мотоцикл, я їздив на мотоциклі. І зразу стало весело у нас. Чудесно, шумно пролетіли годи. Тепер ви стали нам вторим отцом. Тепер нам трудно з вами розставатися. Ви нам дарили радість і любов. Учили нас трудності не боятися. Спасибо вам за вашу доброту. Спасибо вам за общі успіхи. За вами, нам подарену красоту, що не забудеться вовеки. Окремо зберігає Микола Миколаєвич листи від Світлани, однієї зі своїх класних доньок. Згадуючи про цю ученицю, у вчителя нагортаються сльози. Оця дівчина, Світлана Савченко, я пам'ятаю, коли дядя її, який проживав в місті Коростені, привів нашу школу. Якраз в школі йшов в літній період, в школі йшов ремонт. Він привів і звернувся до директора, щоб тоді був Кахно, Валентин Григорович, директор, щоб так, як я вчив його дітей, він захотів, щоб його племінницю взяв я його в клас. Пояснив ситуацію, що загинув його батько, мати залишилась, ще там декілька діточок, він взяв її на виховання в місто Коростень. Директор сказав, що в його класі, в той час у мене було десь 50 чоловік, що нема куди сидіти. Я йому сказав, потім він підходить, каже, ну не виходить, говорю, тихенько нічого не кажи. Я його візьму в клас, з секретарями домовлюся і її взяли. Ну, я опікувався цією дівчинкою, і коли вона виросла, пішла далі вчитись, вона мені постійно писала і зверталась до мене деяк до батька. У неї листи, в яких вона зверталась. Весь час, до сьогоднішнього часу, практично ми контактуємо, на всі зустрічі вона важко-неважко приїжджає. Здравствуй, мій дорогий папа Коля. Вот вы отпраздновали еще один свой день рождения, но уже без нас.
Теперь вас обхаживают малыши, ведена. Так хочется сделать 8 февраля для всех праздничных дней. Вспоминаю, какой вы всегда красивый, обаятельный, улыбчивый в этот день. Сразу же прошу извинить вредную Светку за месячное молчание. Но я, честное слово, так завертелась, что было не только не до писем, но вообще ничего не хотела сделать. Очень устаю, ведь еще не сдала всех зачетов. И так далее, и так далее. Она рассказывает о своих делах. Видите, большое письмо. Пишет, что вот и все новости. Папа Колечка, дорогой, ради Бога, не задерживайся с ответом. Очень жду письма Светланы. Багато у Миколи Миколаєвича листівок та листів від колишніх випускників, хоча останнім часом в основному телефонують. Писати та підтримувати зв'язок з учителем – це, скоріше, характерно для колишніх поколінь. Сучасні діти – інші. Проте старенький вчитель усе розуміє і не погоджується зі словами про те, що сучасні діти гірші, жорстокіші, обмежені. Вони просто інші, і це потрібно розуміти. Знаєте, я вчу зараз дітей своїх випускників. Тому вони мені зараз як онуки. Якщо порівняти, взяти 70-го року до сьогоднішнього часу, я вам скажу так. Всі діти, вони хороші діти. І тому, коли кажуть, що там іноді діти плохі, я вважаю, що, не знаю, тільки плохі бувають батьки чи вчителі. А діти всі вони гарні, всі вони добрі. Справа в тому, що діти зараз більш розвинуті, більш розкуті. Більш продвинуті, колись для нас шарикова ручка була новина. Це сьогодні комп'ютер, це вже не новина. Діти мають дуже багато інформації, тому якщо йдеш на урок і взагалі спілкуєшся, ти повинен бути в курсі всіх справ. Починаючи від політичних моментів і закінчуючи культурними питаннями. Ти повинен знати, чим живуть діти, що їм цікаво, і бути вирій всіх цих подій. Якщо ти тільки не будеш в курсі справи, я вважаю, ти вже не класний керівник. Деяким з колишніх учнів Миколи Миколаєвича пощастило стати його колегами. Сьогодні вони, як колишні учні, згадують, що всі у класі любили і поважали Миколу Миколаєвича. Він мав високий авторитет, і діти могли довірити йому найпотаємніше. Приємно і цікаво працювати пліч-опліч з колишнім вчителем. Багато років назад в нього була така іскарка. Вона і зараз. Він, мені здається, не старіший ніколи. Він завжди молодий, молодою душею. Ну, він і бігає, і пригає, такий самий, абсолютно енергійна людина. Я закінчила школу в 1998 році. Микола Миколаївич саме був моїм вчителем, наставником, людиною з великої літери. Коли я навчалася в школі, Микола Миколаївич паралельно вів ще один клас. В нього настільки велика душа і велике серце, він всіх нас любив, оберігав, поважав. Ми завжди до нього зверталися з запитаннями. Завжди він нас підтримував. Навчалася в цій школі, закінчила в 2011 році. Моїм класним керівником був Савчук Микола Миколаєвич. По закінченню школи мені педагогічна рада надала цільове направлення в педагогічний університет. Я обрала, пішла по стопам свого наставника, вибрала історичний факультет. Прийшла працювати в школу в 2011 році. І моя доля знову переплилася з долею Миколи Миколаєвича. Він став моїм наставником, як вчителя історії, як класного керівника. У всьому допомагає, заряджає своєю енергією. Якщо якісь проблеми, допомагає вирішувати.
Знають Миколу Миколайовича і в інших іпостасях. Окремі теми для розмови – це Микола Миколайович і туризм та Микола Миколайович і спорт. Вчитель не має шкідливих звичок, з народження енергійний і все життя веде активний спосіб життя. У молодості грав у першій збірній Коростеня з баскетболу, не пропустив жодної спартакіади для працівників освіти. І у свої 70 років щосуботи ганяє школярів у спортзалі. Не за додаткову плату, не через постанову зверху, просто для душі. Я запропонував своїм учням, ми збираємося в спортзалі, де ми займаємося волейболом, пінерболом. Ми продовжуємо, так скажемо. Тобто ми практично на тиждень бачимось 6 разів, а іноді якесь мероприємство, якщо треба, то можливо і в неділю зустрічаємось. Через спорт дуже багато приходять в суботу діти, знаєте, через спорт. Це не просто, що ми граємо, ми спілкуємось. Вистачає у Миколи Миколайовича часу та натхнення і на громадські справи. Він є заступником голови громадської ради міста. Приймає звернення громадян та допомагає їх втілювати у життя. Окрім всього іншого, Микола Миколайович є чоловіком, батьком та дідусем. Я до армії зустрічався з дівчиною. От. Так сталося, що ми побралися. У нас народився в 1974 році. Син Олексій, який також був вихованцем цієї школи. І останній рік батько в нього був класний керівник, так сталося. Він дав класи. Він мріяв все життя бути біологом, він їм став. Сьогодні він професор, доктор біологічних наук, викладає в Київському державному університеті Шевченка. Автор десь більше 200 научних праць. Супруга мене працювала, я кажу, рік тому вона йшла, я кажу, на заслужений відпочинок. Працювала на заводі «Хімаш», працювала останнім часом начальником центральної заводської лабораторії. Тесть постійно в роботі, це було її життя постійне. Я в роботі, ми так і передали. Підростає онук. Він в 4 класі, він вчиться в Києві, він проживає в Києві. Мріє стати як батько, вченим. У місті не знайдеться жодної людини, яка б змогла сказати щось погане на адресу вчителя. А якщо і знайдеться, то їй доведеться мати справу з дуже, дуже багатьма захисниками Миколи Миколайовича, який у свій поважний вік продовжує сіяти добре, світле, вічне та залишається моральним авторитетом не лише для дітей, а й для дорослих.